Вітаю! Талант – єдина новина, яка завжди нова. Ми зібрали для вас такі новини. Міжнародний благодійний фонд «Солідарність», телеканал «Д1» презентують освітнє реаліті-шоу «Media Skills». Упродовж 2 місяців під час теоретичних та практичних занять ми дамо вашим дітям навики, які «Never lay you down» ніколи не підведуть і стануть їм у нагоді у дорослому житті. Тож, у добрий путь! Телевидение вообще представляло, что там одни камеры. Ну, это, в принципе, это немножко так и есть. Но что там раз 30 больше камеры, кроме камеры там ничего нету. Но я думала, это только камера, фон, все. А на самом деле тут очень много. Красиво, но очень дорогая аппаратура, и надо аккуратно с ней работать. Да, страшно, что что-то разобьешь или... Ну, разумеется, она большая. Это... Меня поражает ее функционал, то бишь она может применяться во многих как бы случаях. Вот это вот меня впечатлило. Здесь красивая речка или что-то, я не знаю. Да, круто. Как зашли в студию большую, там сколько камер, ужас. Дизайн всего. Очень так красиво все расставлено. Первый раз сюда пришла, я не сильно удивилась, я уже была в киножурнале. Но все равно здесь все намного лучше. Здесь студия, а там мы снимали на камеру прямо на улице или в других каких-то домах. Я хочу научиться монтажу и актерству. Люблю заниматься спортом, гулять. Я люблю историю, увлекаюсь политикой. Есть смысл вернуться к чему-то, что было в прошлом. Увлекаюсь я кондитерством, пока на самом деле такой на любительском уровне вообще, только начинают, ну, тортики всякие, кексики. Я сама по разным видеоблогам, курсам и, наверное, чуть-чуть у бабушки подсматриваю, как бы это, да, так не звучало по-старомодному, но да. Я считаю себя ультраконсерватором и ультрареалистом. Мне было бы интересно попробовать себя снять оператором, побыть. Звук выводить. Ну, получить какой-то опыт в съемках, в телевидении. Ну, как бы более сильный опыт. Я хочу получить навыки журналиста. Я так думаю, что они мне пригодятся в будущем. Я на это рассчитываю. Люблю снимать видео. У меня есть свой блог такой. Я туда снимаю. И у меня есть фан-аккаунт в Инстаграме. Я веду про своего кумира там. Аккаунт с 75 тысячами, но его Инстаграм заблокировал. На самом деле, у меня тут все такое классное оборудование. Оборудование столько было, так все наворочено было, все профессионально так. Очень душевно, позитивные все, прям... Я думала, будет все хуже намного, то, что все будут такие вот замкнутые в себе. У меня просто два варианта, либо телеведущий очень давно хочу стать. И, наверное, второй вариант – дизайнера интерьера. Я бы хотел научиться в этой школе перестать, собственно говоря, быть нервным. Тем, которым являюсь сейчас. Не знаю, но из украинских, наверное, у Игоря Ласточкина. Но я спросил бы, как у него получилось попасть на телевидение, так как, ну, он же не учился на это. Артист или футболист. Ну, фамилию я не знаю. Я знаю только Шевченко и то. Ну, больше никого не знаю. Мария Антуанетта, Людовик XVI, Иосиф II. Ну, я здесь, и я понимаю, что я могу быть как Ласточкин. Я могу делать то, что мне нравится. Ми хочемо не просто дати вам знання з теорії чи практики у медіасфері. Ми хочемо дати вам ключі від дверей, за якими на кожного з вас чекає успіх. Вам знадобляться вміння комунікувати, презентувати себе у суспільстві, складати позитивне перше враження. Пам'ятаєте, як говорила Коко Шанель, для цього у вас не буде другого шансу. Впевнено триматися перед великою аудиторією з публічними виступами і перед маленькими об'єктивами відео та фотокамер. Вправно володіти власним голосом, увагою глядачів і правилами етикету. Для цього до школи ми запрошуватимемо кращих – The Best. Партнером телеканалу «Д1»
є і співавтором проєкту нашої школи є міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». І сьогодні у нас в гостях віце-президент фонду, одна з авторів нашого проєкту Яна Іванілова. Яна Юріївна, вам слово. Ну, дорогі ребята, в першу чергу я хочу поздравить вас с началом этого проекта. Вы первые, и вы будете самые запоминающиеся, потому что, как правило, помнят самых первых и самых последних. Поэтому я хочу вам пожелать, чтобы этот проект был для вас важен и полезен, потому что идея этого проекта, создание этого проекта, она родилась на самом деле очень давно, и хотелось действительно, чтобы дети такого возраста, как вы, а вы уже подрастающая такая вот будущая молодежь, чтобы вы обретали не только школьные знания, чтобы вы могли презентовать себя, как сказала Лина, уже во взрослой жизни. И вам это понадобится и для дальнейшего обучения, и для дальнейшего общения, не только со своими сверстниками, но и с людьми более старшего возраста. Поэтому действительно для вас будут собраны лучшие специалисты, которые смогут дать вам знания, которые смогут дать вам перспективы развития и которые научат вас тем навыкам и тем азам, которые они когда-то проходили. У вас в процессе обучения могут родиться вообще невероятно прекрасные идеи, которые могут быть полезны потом, в будущем. Поэтому вот все, что приходит вам на ум, скажем, какие-то интересные такие мысли, давайте их будем как-то воплощать в жизнь, давайте будем советоваться. Может быть, из этого вырастет еще один какой-то хороший, прекрасный проект, в котором вы же будете принимать участие, который вы уже будете непосредственно вести и будете за него ответственны. Вы будете встречаться с очень интересными людьми. Вы будете жить вот полноценной взрослой жизнью, насколько это возможно в сфере телевидения и журналистики. Вы будете брать интервью, вы будете учиться актерскому мастерству, вы будете учиться ораторскому искусству, вы будете учиться вот очень многим вещам, которые ну, в обычной жизни вы с ними можете вообще никогда не сталкиваться, не показывая себя и не проявляя себя на тех или иных проектах. Поэтому я вам хочу пожелать, ну, в первую очередь, чтобы вы были удачливы, чтобы вы внимательно все слушали, чтобы вы это все запоминали и правильно это все применяли. Ну и с хорошим стартом вас, успехов, самое главное. Я вам желаю удачи всем. Спасибо большое. Спасибо вам большое, что вы у нас есть. Спасибо большое. Ребята, удачи. И самое главное, если у вас что-то не получается, не останавливайтесь. Мы всегда подскажем, всегда поможем. Но самое главное, не останавливайтесь. Чем больше вы будете стараться, тем больше перспектив у вас будет. Я з радістю представляю вам генерального директора телеканала «Д1», заслуженого журналіста України, людину, яка знає про телевізійне життя, про телевізійний світ все, починаючи від написання сценарію, зйомок репортажу до ефективного управління великими телеканалами. Вам слово, Микола Іванович. Спасибі, спасибі. Я вітаю моїх, я сподіваюся, майбутніх колег. Я дивлюсь на вас і радію, що все-таки є, бачите, молоді люди, які хочуть обрати свою професію – журналістику. Якщо ти вже взявся про щось розповідати, будь добрий, розповідай чесно. Розповідай чесно. З усіх сторін є факт, є свідки. Якщо ти був свідком, то і ти теж розкажеш. Без емоцій. Своїх власних, тому що ваші власні емоції – це ваше життя, ваша проблема. Проблема вашої професії в тому, що ви донести факти повинні. Навчіться відділяти своє особисте від тих подій, які ви бачите, і чітко говорити про факти. Щоб люди, які отримують від вас цей комунікаційний посил, щоб вони мали реальну, а не видуману, як часто кажуть зараз, пропагандистську картину. Бо що це велика біда журналістики. Тому що дуже багато людей шукають простих шляхів. Я наймаю там двох-трьох вас і кажу, оце там так от пишіть. І ви пишете. То які ж уже ви журналісти? Тому
спробуйте от все-таки об'єктивно показувати те, що є. Миколи Івановичу, ми вам дякуємо за цінні поради, за ваш досвід, за ваші знання. І будемо обов'язково вас запрошувати. Спасибі. Спасибі. Головне – нос в повітру. І знайте, що у вас є стержень. От на нього розраховуєте. Мама з папою бігати за вами не будуть все життя. Ви повинні відпрацювати в себе таке, щоб ніхто не міг маніпулювати вами. Це не значить, що ви повинні бути такі, от, а ви в душі повинні бути правильні. Читайте Хемінгуея, Чехова, Буніна, і все буде гаразд. Розпочинаємо ми із тренування. Як кожен спортсмен розминається перед стартом, так, перед будь-яким ефіром, перед будь-яким включенням, перед будь-якою зйомкою, ви маєте хоча б декілька хвилин розім'яти свій мовний апарат. Розпочнемо із таких укольчиків щоку язиком. Робимо язичок гострий, вправо-вліво. Тепер робимо вуста такою дудочкою, витягуємо туди, назад. Напружили і розслабили. Зараз вийдете і будете говорити правильно, фонетично, дзвінко. Так, ще раз. А тепер за годинником і в протилежну сторону. Спочатку вправо. Ну, це має так бути. І в зворотньому напрямку. Так, чому ми? Так, так. Дома будете це робити. Розім'яли? Ну, а зараз покажіть, будь ласка, всі зубки. Отак треба зробити. Може навіть віддавати лишка. Так. Якомога ширше розкриваєте ротик. Ось так. І має такий бути трішки, може, навіть хруст. Так. Хруст? Це ви розім'яли? Хруст, так, сломаний челюсть. Ні, таким чином ви нічого не пошкодите, не хвилюйтеся. Так, максимально, як можна. Так показують зуби. А тепер верхньою губою намагайтеся захлиснути верхні зуби. Так, виходить добре, але не у всіх. Ось так. А тепер нижнє. Так, розім'яли. Далі. Постукування по лобу і вимовляєте літеру М. Під очима теж. Над верхньою губою і літера В. В і має бути лоскотно. Якщо не лоскотно, значить ви неправильно робите. В. Так, лоскотно? В. Над губою верхньою. В. Так, добре. Під нижньою і З. Комарик летить. З. Так, по верхній частині грудей і ж. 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 Це досить гарна вентиляція легень. Ж. Дісталися ребер. Так, ну, розім'ялися трішки? Відчули тепло? Ді-ті-ті. Ді-ті-ті. Де-те-те. Де-те-те. Да-та-да. Да-та-да. До-то-до. До-то-до. Ді-ді-ті. Ді-ді-ті. Те-де-де-те. Те-де-де-те.
та-да-да-та. Та-да-да-та. То-до-до-то. То-до-до-то. Молодці, ще раз. То-до-до-то. То-до-до-то. Жатка жваво, жито жне, жатку жнець не дожене. А тепер самі. Жатка жваво, жито жне, жатку жнець не дожене. Рододендрони із дендрарію. Рододендрони із дендрарію. Рододендрони із дендрарію. Рододендрон із дендрарію. 33 кораблі лавірували, та й не вилавірували, та й не вилавірували, та й не вилавірували. 33 кораблі лавірували, та й не вилавірували, та й не вилавірували, та й не вилавірували. Ще раз, 33 кораблі лавірували, та й не вилавірували, та й не вилавірували. Можна помедленніше, щоб я зрозумів суть. Талановитих викладачів і удачі. Тому що удача також це дуже важливо, як зірки складуться над твоєю головою. Випадок і на ці вирішує дуже багато. Ну, діти зараз спритні. Діти зараз дуже розумні, вони дуже швидко розвиваються за допомогою інтернету і не тільки, і за допомогою того, що зараз дуже багато студій, де можна себе спробувати. Ну, Дні, привіт. Інші іпостасі. Основне і головне, мій меседж – це ніколи не припиняти саморозвиток. І отримувати задоволення від процесу. Робити все, скажімо, те, що розвивати свої таланти, їх виявити і обов'язково їх розвивати. Прислухатися до найкращих в тій чи іншій сфері. Ми не просто дамо знання вашим дітям, навчимо презентувати себе у суспільстві, нести відповідальність за кожне сказане слово. Ми прагнемо через 5, 10, 15 років побачити націю з високим рівнем культури, інтелекту та професіоналізму. І наш наступний маленький крок – опановуватимо разом ораторське мистецтво, сценічну мову і його величність слово. Тож, побачимось на Д1.